Лефортівський суд ще на 3 місяці продовжив арешт усім військовополоненим українським морякам. На судилище до Москви приїхали родичі бранців. Вони сподівалися, що тривалі перемовини про обмін заручниками між Україною та Росією були недаремними, і вони зможуть забрати своїх полонених рідних додому. Однак дива не сталося. Про все докладніше Тетяна Сулій. В тісній клітці московського суду Лефортово перша шестірка військовополонених українських моряків: Богдан Головаш, Денис Гриценко, Андрій Драч, В'ячеслав Зінченко, Сергій Попов і Михайло Власюк. Усміхаються, хоч за хвилину до цього цим 6, як згодом і решті їхніх побратимів, тутешні судді продовжать арешт до 24 жовтня. На 2 дні довше залишатиметься у Лефортівському СІЗО наймолодший з полонених моряків – 19-річний Андрій Ейдер. На 3 месяца 0 суток, а всего до 10 месяцев 28 суток, то есть до 24 октября 2019 года. Андрій Драч просто з-за ґрат жестами показує присутнім у залі землякам. Попри все, вони тримаються. Оплесками, обіймами і поцілунками зустрічали наших моряків у тісному коридорі Лефортівського суду. Єдине, що встигають сказати рідним – все у них гаразд. І настрій бойовий. Нормально, да? Заради цих обіймів рідні 24 військовополонених моряків і приїхали до Москви потягом з Одеси із символічним номером 24 назад в Україну. Мріяли повернутися вже разом зі своїми синами і чоловіками, яких без жодних на те підстав вже 8 місяців тримають у російській неволі. Хоч і розуміли, дива не трапиться. Єдиний розчет – це було на те, що ми приїдемо, їх побачимо. О том, що ми зможемо пытаться при них не плакать и поддержать, сказать, что мы их ждем, и мы верим в то, что правда восторжествует и их вернут, все будет хорошо. Одно единственное, чтобы их отпустили домой. И чтобы мы смогли забрать их домой. Забрать просто как детей своих на свою родину. Хорошие наши ребята, ничего плохого не сделали, ничего не нарушили. На диво сподівалася українська омбудсмен Людмила Денісова. Ще до початку судилища над українськими моряками розповідала журналістам, готова особисто взяти їх на поруки, якщо московські судді все ж вирішать відпустити наших військових з-під варти. Я надеюсь, что суд примет правильное решение в рамках тех договоренностей и выполнения международного трибунала, что освободит их из-под стражи. Ожидаю того, что мера пресечения будет изменена. Например, под обязательства самих моряков или под обязательства других лиц. Я готова дать такое обязательство. Не проти звільнення ув'язнених у Лефортово моряків була й російська колега Людмили Денісової Тетяна Москалькова, бо їй, мовляв, просто по-людськи шкода українців. Нужно разобраться со степенью вины этих людей. Мне кажется, было бы гуманно и правильно, если бы им сегодня была бы изменена мера пресечения. Єдина, хто точно не вірив у те, що сьогодні моряки вийдуть на свободу, так це Ольга Скабєєва. Головна пропагандистка Кремля, слухаючи українську омбудсменку, на силу стримувала усмішку. У залі суду пробирається крізь натовп журналістів ближче до наших моряків. Все, що цікавить її, чи дивляться вони її ефіри. Сейчас отключили телевидение, сейчас не показывают в камере. А до этого Вы смотрите в камере? Ну, до этого смотрели. Присутність Ольги Скабєєвої у Лефортівському суді і рідні, і решта журналістів спершу сприйняли як добрий знак. Вона, мовляв, ні за що не пропустила б звільнення полонених українців. Але суд вирішив інакше. Тетяна Сулій, Заман, АТР.